І ще одна європейська тема. Режим вільної торгівлі між Україною та країнами Євросоюзу може запрацювати вже до літа наступного року. А про це заявив голова представництва ЄС в Україні Ян Томбінський. Станеться це, якщо буде реалізовано найкращий сценарій. А саме, якщо після підписання угоди про асоціацію усі 28 країн-членів ЄС швидко ратифікують цей документ.